Волонтер Сергій Бабак привіз допомогу від жителів із Яславської громади. Чоловік розповідає, у Хмельницькому продукти перевантажать, далі їх відправлять українським військовим під Бахмут. Готову продукцію і на півфабрикати, і ну, таке, картопля, яблука, ну, все в кого ще є, всі, люди все несуть. Для перемоги нічого не шкодить. Вареники, нарізані складники до салату олів'є, пиріжки та інші смаколики передасть на передову українським захисникам військовослужбовець Олександр. Чоловік каже, страви господині Хмельниччини готували для військових на свята. Щоб вони почували себе як вдома, ну, мали хоча б від нас якийсь радісний настрій на новорічні і різдвяні свята. Ми попередньо зробили замовлення, хлопці якби... Ну, що хлопці захотіли, і жінки, ті, що проживають в хмельницьких громадах, на замовлення хлопців наробили, бачу, олів'є, зрази, що там, голубці, торти купили. Для українських військових принесла енергетичні батончики власного приготування волонтерка Ліана Галян. Жінка каже, допомагає фронту з перших днів повномасштабної війни. Платимо сітки з дівчатами, але випадково почула про потрібність от шоколадних цих енергетичних батончиків. Знала, як їх робити. І з того часу роблю. Збирають допомогу військовим на фронт та жителям прифронтових територій волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Сьогодні та завтра відправлять автомобілі, завантажені продуктами харчування та найнеобхіднішим, розповідає голова організації Катерина Луцик. На напрямок Бахмуту буде їхати 7 автомобілів загружених, а в Херсон також буде їхати бус і на Харківську область. Тобто дуже багато машин перед самим Новим роком їдуть, щоб максимально розвести, по-перше, те, що просять запити військові. Теплі ковдри, продукти харчування, зокрема консерви та крупи, повезуть для жителів звільненої Херсонщини, розповідає керуючий відділом волонтерського об'єднання «Захист» Олег Супрунов. Є ячка, є пшенична крупа, є борошно, і ми по потребах відправляємо. Катерина Луцик каже, дорога на фронт не завжди безпечна. Волонтери, які везуть допомогу, потрапляли під обстріли. Звісно, вони завжди їздять в засобах захисту, і це люди, які давно їздять, які не вперше, тобто вони обстріляні, вони знають, як поводитися, куди можна їхати, куди не можна, і що робити у випадку обстрілу. Катерина Луцик розповідає, цього разу вперше відправляють допомогу для пунктів незламності Бахмута. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.